поливаем бамбуки. Вчера пришел дождик, будем зволоживать грунт еще больше, бо я уже бачу, как там лезут стрелки. Йдемо дивитись на приїзд бамбуків, як вони там себе почувають. Так, заодно подивимось на німфейки, що то там в затінку вони зараз перебувають, нічого не видно. Так, бамбуки, бамбуки, налити мені самбуки. Так, спускаємось. Ох ти ж, йош ти ж. Так, ну і ось, що ми вже маємо. Дун-дун-дун. Така стрілочка. Товщиною десь з палець. Так, ось ще одненька. І ось третя. Такі куп'я списи. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Ось такого маємо. Ось такого. Ось такого. Так. Там ще парочка. Так, тут. Тут парочка. Один. Другий. Ага. Ще одненький. Нормально. Так, а там. Так, це у нас такий на другому кущі. Щось другий кущ якийсь більш слабенький. Ага, тут ще. Тут ще такий. Так, а на третьому, самому маленькому, що відбувається? Це його пересадив з того боку, з самого початку, в минулому році. Але тут поки що нічого не відбувається, порослі нової нема. Але, значить, буде пізніше. Так, ну така ось роща Aureo Sulcati. Років за 5-6 виникла. Це на рівні мого зросту. А це ось ще трішечки вгору. Так, не наступити ні на що. Так, ну оце вже метри 3. Десь побіги. Такі ще. Ну да, десь 3 метри. Десь 3 метри маємо. Так, не наступити, не наступити. Вон там ще лізуть. Тьох ти, нічого собі. Ось такі бамбуки. Aureo Sulcati Big Bambuk. Біжить дуже гарно. Так, головна моя задача, щоб він не забіг на гору і не порвав плівку в пруду, в ставку. Тому я його буду звідси восени пересаджувати десь в інше місце. Може створю рощу яку-небудь. Було б чудово.